Речник управління Служби безпеки України Андрій Середич говорить, що члени угрупування працювали як на території Миколаївської області, так і за її межами. Загалом діяльність цієї групи рекетирів полягала в тому, що вони штучно на пустому місці створювали конфлікт з підприємцями, а потім за під приводом того, що чинитимуть фізичний тиск, вимагали закрити цей інцидент грошима. Так сталося і в цьому конкретному випадку до того часу, поки не до цієї ситуації не долучилися представники правоохоронних органів. Затриманий відмовився від обвинувачень та нічого не коментує. Ви знаєте, за що ви задержані? Без коментарів. Це ваші деньги? Один із зловмисників затриманий, йде така рутинна, але методична робота по притягненню решти членів цього групування до відповідальності у рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.